Історія України пишеться в судах. Чому так важливо довести, що геноцид? Весь світ почує наші голоси. Колективна відповідальність чи відповідальність Путіна? Це системна політика Російської Федерації. В чому складність? Вони знищують сліди злочинів. Готувалися. Вже 74 тисячі фактів воєнних злочинів зафіксовано нашою прокуратурою. Але міжнародний імунітет Путіна... Факт є фактом. Питання трибуналу вже вирішене.